ми організували міський етап всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Взагалі ця акція проходить щорічно. В Україні вона проходить 22-23 квітня. В тому році, на жаль, із-за вторгнення повномасштабного Росії в Україну акція не проводилась. В цьому році ми вирішили провести її в парку в нашому для осіб з інвалідністю. Також до акції долучилися навчальні заклади міста, але по місцю навчання. Ми сподіваємося, що парк і взагалі наше місто трошки облагородимо, буде чистіше, буде приємніше, всі залишаться довольні і цією акцією, і взагалі нашою прекрасною квітучою природою. Акція організована відділом молоді та спорту Управління освіти молоді та спорту спільно із спеціальною олімпіадою України. Діти з інвалідністю та особи з інвалідністю нашого міста долучилися до цієї акції.